присвячений 115-й річниці Тернопільської української гімназії імені Івана Франка «Вечір пролог. Дух, наука, думка, воля» провели народний артист України В'ячеслав Хім'як та його внук, учень 3-го класу гімназії Антон Хім'як. Вони діалогом розкрили найяскравіші сторінки історії навчального закладу. У виконанні студентів ТНПУ їх доповнили монологами бургомістра Лучаківського, депутата краєвого сейму Олександра Барвінського, кардинала Йосифа Сліпого та інших відомих постатей, які в минулому напряму були причетними до життя і становлення української гімназії. Міський голова Тернополя відзначив кращих педагогів гімназії подяками та цінними подарунками. Серед ваших випускників стільки тут найхімат, що, напевно, жодна школа в Україні стільки немає. Ким гордиться наше місто, гордиться ця країна, яка є гордістю і показом для всього світу. Барвінський, Курпас, Йосип Сліпий, Ярослав Стецько, Іван Кулюй. Цей список можна продовжити безмежно довго. Але я ще хочу сподіватися на інше, що серед тих дітей, які вчаться сьогодні в вашій школі, також є ті, чиї імена прославлять наше місто, прославлять нашу країну. Адже надаремно сьогодні школа є завжди в числі перших, практично побічних показників. Я рада, що гімназія в числі перших в олімпіадах, в змаганнях перемагає, робить такі конкретні кроки не тільки по Україні, певно, робити крок в Європу. Дякую вам. У суботу, 21 вересня, коли, власне, відзначають День української гімназії, головною у святкуванні стала традиційна урочиста посвята першокласників у гімназисти. Спершу юне поповнення гімназії привітав директор Анатолій Крижанівський, який прибув до учнів на символічній автівці часу. Першачки від старшокласників отримали смолоскип знань та склали урочисту присягу. Я присягаю! Я присягаю! Перед майбуттям! Перед майбуттям! І хай Господь благословить присягу! І хай Господь благословить присягу! Учні, які стали повноправними членами гімназійного товариства, уже із 1 вересня відчувають особливість навчання в українській гімназії. Кажуть, за попередніми школами, де вони навчалися до 4 класу, сумують не дуже. Тут дуже гарна в мене вчителька попалася, мій класовод. Тут дуже цікаві уроки української літератури, дуже гарні заняття з фізкультури, вчителька математики в нас дуже добре. Мені дуже подобається тут навчання. Мені більше подобається ця школа, бо тут більше дають знань і потім буде легше поступити в якийсь коледж чи якийсь за кордоном в інститут. Тут як дуже гарний колектив, веселий нам попався клас, дуже добра вчителька і все окей зараз, все круто. Сьогодні вливається ще більше як 100 гімназистів в нашу родину велику, ім'я якої є українська гімназія імені Івана Франка. І це для нас велике свято, тому що 7 років ми будемо працювати з нашими молодими, маленькими українцями, будемо творити їхню особистість, будемо творити дійсно громадянина українця. Для нас це дуже важливо. Старшокласники привітали своїх новоспечених колег із статусом гімназистів та пообіцяли їм свою допомогу і підтримку. Коли я перший рік прийшла сюди, нам також дарували подарунки, і було дуже весело і затишно. За всі роки, які я провела в гімназії, мені було тут дуже добре, вчителі дуже гарно ставилися до нас. Діти старші ніколи не ображали нас і завжди було весело. Перший день в гімназії я був дуже переляканий, це була нова школа для мене. Я ніколи тут не знав, нові діти, нові люди. Ну, але я радий за наших першокласників, бо це дуже хороша школа, хороші вчителі. Звичайно, після випуску я буду сюди повертатися, буду також спілкуватися зі своїми однокласниками, до вчителів, буду все робити для своєї гімназії. Бо це мій другий дім, так сказати. Не оминули свята рідної гімназії і її випускники. Скочив за однокласниками, ми домовилися разом прийти. Хочеться побачити вчителів. І, гімназія дала те, що мені зараз в університеті навчатись легко. Легко і цікаво. Вже прийшов рік і ми дуже скучаємо всі за гімназію, бо це наша рідна домівка, яка залишиться в наших серцях. Завжди стараємося приходити на всі свята, і на перші дзвоники, на день гімназії. Ніколи не забудемо і дуже вдячні за те, що школа дала нам і що нам тепер так легко вчитися подальше.
Заходи проведені з нагоди 115-ї річниці заснування Тернопільської української гімназії імені Івана Франка, каже дирекція, це лише початок великого дійства, яке запланували на увесь 2013-2014 навчальний рік.